Тимур купив у магазині перекос. Мама запитала, скільки коштів він витратив. Хлопчик відповів, що приблизно 29 гривень. Але чи правильно він порахував? Ну, ми розбиратися. Ти знаєш, що одна гривня це те саме, що 100 копійок. Тобто одна копійка дорівнює одні сотій гривні. Математики домовилися, що дроби, знаменники яких дорівнюють 10, 100 1000 і так далі можна записати в рядочок без дробової риски. Такі дроби називаються десятковими дробами Дроби зі знаменником 10, 100 1000 і такі інші. Записуй у вигляді десяткового дробу за таким правилом запиши цілу частину числа, а якщо вона відсутня, як у нас, запиши 0 і постав кому. Праворуч від коми запиши чисельник дробової частини, тобто 17. Але зверни увагу, що запис після коми має містити стільки знаків, скільки нулів у знаменнику. Тому, якщо в чисельнику менше знаків, ніж нулів у знаменнику, то після коми перед цифрами чисельника треба дописати нулі, яких не вистачає. Цей запис читають як 0,017. А як записати у вигляді десяткового дробу таке число, буде 5,03. Із двох десяткових дробів більший той, у якого ціла частина більша. І якщо десяткові дроби мають рівні цілі частини, то більшим буде той дріб, у якого більше число десятих, тобто перше число, що стоїть після коми. І якщо число десятих однакове, то порівнюють число сотих і так далі по черзі. А тепер зупини відео і спробуй самостійно порівняти десяткові дроби, які ти бачиш на екрані. Отже, тисячних більше за 12,0994, 6,1 менша за 6,08. Чи знаєш ти, скільки людей живе в Україні? Точно кількість назвати неможливо, бо вона змінюється щохвилини. Але якщо звернутися до інтернету, то отримаємо число 41,2 мільйона. Звичайно, це округлене значення, тобто наближене до дійсності число. Десяткові дроби можна округлювати не лише до одиниць. А й до десятих, сотих, тисячних і так далі. Під час медогляду медсестра виміряла зріст хлопців і дізналась, що зріст Артема дорівнює 1,54 метра, а Михайла 1,57 метра. Вона внесла дані у таблицю, в яку можна вписати тільки одну цифру до коми та одну після коми. Медсестра внесла 1,5 метра та 1,6 метра. Розберімося, чому саме такі числа вона записала. Медсестра округлила два десяткових дроби до десятих, але результати одержала різні. У першому випадку після округлення цифра 5 не змінилася, у другому випадку після округлення цифра 5 Перетворилася на 6. У кожному з чисел, які потрібно округлити до певного розряду, а саме до десятих, підкреслимо цифру цього розряду. Поглянь в обох числах це 5, відділимо всі цифри, що знаходяться праворуч від цього розряду, вертикальною рискою, обведемо у кожному числі першу цифру праворуч від риски. А ось тут ми бачимо відмінності в першому числі це цифра 4, а в другому 7. У будь-якому розряді найменша значуща цифра 1, а найбільша 9. Поглянь до якої з них ближча четвірка до одиниці. А до якої з них ближча сімка? До дев'ятки. Ти бачиш, що цифри 2, 3, 4 ближче до одиниці, а цифри 6, 7, 8 до дев'ятки. Зверни увагу, що п'ятірка розташована посередині, але вважаю, що вона ближча до дев'ятки. Сформулюємо разом правило округлення десяткових дробів щоб округлити десятковий дріб до заданого розряду. Треба визначити, яка цифра стоїть праворуч від цього розряду. якщо це 1, 2, 3 або 4, то цифра розряду, до якого ми округлюємо, залишається незмінною. якщо ж це 5, 6, 7, 8 або 9, то цифру розряду збільшуємо на одиницю. Після цього відкидаємо всі цифри, що стоять праворуч від розряду, до якого ми округлюємо. Найбільший у світі набір Лего коштує 8997,9 гривні, округли ціну Лего до цілих. Ось що вийшло. Ну ми розбиратися, чи правильно порахував Тимур свої витрати. У магазині хлопчик купив перекос. Мама запитала, скільки коштів він витратив. Хлопчик відповів, що приблизно 29 гривень. Але чи правильно він порахував Тимур округлив вартість кексу до 10 гривень, а ціну соку до 19 гривень. Тому в сумі у нього вийшло 29 гривень. Запам'ятай, що дроби, знаменники яких дорівнюють 10, 100, 1000 і так далі, можна записати в рядочок без дробової риски. Їх називають десятковими дробами. З двох десяткових дробів більший той, у якого ціла частина більша, і якщо десяткові дроби мають рівні цілі частини, то порівнюй дробові частини порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. При округленні десяткових дробів до заданого розряду використовуй такі ж правила, як і при округленні натуральних чисел. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.